Заплатять за героїзм. У Кропивницькому армійці, які воювали в гарячих точках, за кордоном отримують одноразову грошову допомогу. Гроші військовим виплатять з бюджету міста напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, який відзначають 15 лютого. Відповідне рішення схвалив виконком міської ради. Пропонуємо грошову допомогу шести сім'ям загиблим учасників бойових дій в Республіці Афганістан у розмірі 5 тисяч гривень на загальну суму 30 тисяч гривень та 120 учасникам бойових дій на території інших держав у розмірі 1 тисяча гривень на загальну суму 120 тисяч гривень.